Протягом вихідних 22 та 23 жовтня очікуємо у Полтаві мінливу хмарність без опадів. Температура повітря вночі коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В день від 4 до 9 вище нуля. Щоправда, дещо посилиться вітер. Він буде східного напрямку і в порівнянні з минулими днями стане дещо сильнішим – 7-12 метрів за секунду. Тобто це надасть іще більш такого неприємного дискомфорту. Із понеділка стане ще холодніше. Нічна температура буде вже по всій області, майже по всій області вночі від'ємною, 0,4 градуси морозу, а денна температура буде лише 2-7 градусів тепла. Отже, прогнози синоптиків нас не радують. Але дізнаємось, чи довіряють їм полтавці. Так. Да. Справджуються? Ну, в основному, так. Да. Ні, вони брешуть. Так. Да. Справджуються? Так. Да. Ну, в процентах 80. Найхолодніший останній тиждень жовтня спостерігався у 1959 році, коли температура повітря опустилась до 10 градусів морозу, а найтепліший – у 2014-му. Тоді повітря прогрівалось до 19 градусів тепла. Анна Штетьова, Богдан Казирід, Полтавські телевізійні новини.